Мишка стислий переказ була собі маленька, сіренька мишка. Вона жила в хаті, у нірці під ліжком, боялася людей. Коли нікого не було, мишка вибігала на подвір'я, потім у поле, до своїх міських подруг. Сестриці з міста були худі, голодні, миршеві, розказували, що в людей тепер голод, а про мишей і говорити нічого. Мишка ж говорила, що її господар багатий, його всі бояться. Він убив двох здорових кабанів, м'ясо закоптив і продає, а гроші складає в скриню під ліжко. Вночі приїжджають люди, забирають продукти, а хазяїнові гроші дають. Він радіє і каже жінці, що війна допоможе їм розбагатіти. Якось мишка почула в хаті чужий голос і побачила заплакану жінку з міста. Вона просила молока для хворої дитини, гроші обіцяла принести пізніше. Господиня відмовила, сказавши, що в них самих нема чого пити. Мишка, як почула, це соромно зробилося їй за хазяйку добре, що діти сплять. Чому так у світі, що одні з голоду гинуть, а інші папірці у ящика ховають, хіба ж папір важливіший за життя? І вирішила мишка знищити ті кляті папірці, працювала кілька діб, а тут господар сказав, що ніхто і ніщо не сміє дармувати навіть гроші, і треба купити свинок, підгодувати, продати і мати гроші, як у банку, бо коли ще наступна війна буде. І поліз по гроші, а там усе погризене. Став лаятися, кричати на ту, що не захотіла тримати кота, ложки молока пожаліла, і кидатися на неї з кулаками. А мишка моргнула дітям і в поле краще там, ніж у такій хаті. Казка мишка має під заголовок для малих і великих, і це не даремно. За фантастичними казковими подіями криються великі істини. Не треба бути скупим, не можна збудувати свого щастя на воєнному лихоліті, на чужому горі та зубожінні. Мала мишка зрозуміла це і покарала, як могла господаря, покинула теплий дім і пішла жити в поле, боячись, що її дітки навчаться у людей брехні та жорстокості.